Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика UA». Говорити будемо про судову реформу або про те, як вона відбувається. Гість нашого ефіру – народний депутат України Вікторія Пташник. Я вітаю. Добрий день. І дійсно, якщо говорити про судову реформу, розпочнемо з найновішого факту – це про підписання закону про Конституційний суд України. Президент дійсно підписав цей закон, і цей закон став частиною українського права. Так. У мене є неоднозначні відчуття до цього закону, насправді. Тому що, з одного боку, очевидно, що нам потрібно було приймати закон про Конституційний суд. Ми, ви пам'ятаєте, прийняли зміни до Конституції України, які ми запровадили в частині Конституційного суду, два важливі моменти. З одного боку, це те, що судді Конституційного суду мають обиратися за конкурсом. З іншого боку, це запровадження інституту конституційної скарги. Тобто, можливості громадянам або юридичним особам подавати, власне, конституційні скарги до Конституційного суду, коли вони розуміють, що рішення по їхній справі було прийнято на підставі тієї норми, яка може бути визнана такою, що протирічить Конституції. Тобто, коли вони пройшли повністю всі інстанції і зрозуміли, що суд вищої інстанції – винес рішення, мотивуючи це і спираючись це на норму, яка є неконституційною. А для того, щоб ці норми діяли, звісно, потрібен порядок імплементації, і це, власне, на рівні закону має бути відображено. В той же час, чи є досконалим той закон, який був прийнятий? Я подавала багато поправок, які стосувалися, власне, процедури формування цих конкурсних комісій, які стосувалися того, а хто має бути членами цієї конкурсної комісії, а яким чином проводити засідання цієї конкурсної комісії. Як на мене, це мають бути відкриті засідання для того, щоб суспільство бачило, як засідає конкурсна комісія, кого рекомендують і так далі, та як відбувалося з Верховним судом. А я подавала поправки, що стосувалися того, а що робити, коли є конфлікт інтересів у члена конкурсної цієї комісії. Я подавала ті поправки, які якраз би замість того, щоб Комітет з правової політики та правосуддя самостійно визначав би кандидатур до Конституційного суду, якраз щоб комітет визначав склад конкурсної і пропонував склад конкурсної комісії. А конкурсна комісія все ж таки нам, як в Верховній Раді, вже пропонувала конкретних кандидатур. Але, на превеликий жаль, вони не були підтримані в парламенті. І мені здається, що цей закон мав би бути набагато кращим, ніж він виявився. Дійсно, історія ухвалення закону про Конституційний суд, вона непроста. Пам'ятаємо, що першого разу він практично не пройшов. Знову з другої спроби закон було ухвалено в цілому, було багато поправок і неоднозначне сприйняття було в сесійній залі, не лише у вас, дискусій було чимало. Ви пам'ятаєте, як відбувалася дискусія? Вона відбувалася, ми намагалися ставити поправки і якраз дискутувати в залі під гучномовці, блокування трибуни і, чесно кажучи, деякі поправки, які я намагалася оголосити, я не чула навіть себе в пленарному засіданні, що також досить було важко, знаєте, переконати депутатів підтримати ту чи іншу поправку. І ще окремий важливий момент я би хотіла зауважити, що законом про Конституційний суд парламент вніс зміни до процедури обрання уповноваженого з прав людини. Дійсно, ця процедура стала частиною цього закону. Чому саме процедура обрання омбудсмена стала частиною закону про Конституційний суд України? Питання неоднозначне, це вже точно, якщо не сказати більше, і воно і зараз найбільше викликає дискусії певних різних питань, які навіть кажуть про те, що потрібно вносити зміни і витягувати цю норму з тіла цього закону. 100% ви це розумієте. Я думаю, що і наші глядачі розуміють, що процедура обрання омбудсмена, вона не стосується Конституційного суду. І вставляти туди поправки такі, це вже ганебна практика нашого парламенту, коли політичні сили фактично торгують своїми голосами і кажуть, що ми підтримуємо даний конкретний законопроект, якщо ви внесете відповідні норми до закону, який
абсолютно не стосується того, що розглядається. І це, власне, сталося за повноваженням справ людини. Давайте скажемо, що це за процедура. Зараз в чинному законодавстві передбачено, що омбудсмен обирається закритим голосуванням. Таємним. Таємними бюлетенями. Mm-hmm. А на сьогоднішній день внесли зміни до закону про регламент Верховної Ради, де передбачили відкрите голосування. І наші глядачі можуть подумати, а що ж поганого? Mm-hmm. Да, навпаки, відкрита процедура – це більш прозора і так далі. Але насправді я хочу зауважити, що омбудсмен це не політична посада. Депутати, голосуючи, мають обирати не представника якоїсь політичної сили, а вони мають... Захисника прав людини. Правильно. Насправді. Професійну людину, яка може захищати права і свободи громадянина, незалежно від того, які його політичні уподобання, чи має він відношення, там, якісь стосунки з конкретною політичною силою чи ні. А саме для того, щоб захищати в тому числі і громадян від різних політичних переслідувань. І тут якраз таємне голосування, як це є в європейських країнах, воно забезпечує оцю незалежність. Коли народні депутати... Незобов'язуючий фактор так. Залежності від тієї чи іншої політичної сили. Коли депутати правильно не голосують так, як їм каже їх лідер фракції, за їхньою там партійною диктатурою, а де вони дійсно можуть проявити справжнє волевиявлення. Але в той же час я хочу зауважити, що внесши зміни до закону про регламент, так сталося, що не внесли зміни до закону про уповноваженого з прав людини, зокрема, якщо була підписана саме ця редакція, то це означає, що інший закон все-таки залишить процедуру таємного голосування. Тобто розбіжність? Тобто ми маємо протиріччя в законодавстві і правову колізію. І це гірше, знаєте, не може бути нічого. Тому що коли з'являється колізія, по-перше, це з'являється можливості для неоднакового застосування норм права. Інколи можна застосовувати так, інколи по-іншому. Робити обґрунтування. Від потреби і ситуації. Правильно. А з іншого боку, з'являється можливість в будь-якому випадку оскаржувати процедуру обрання. Тому що посилаючись на інше законодавство. От, пані Вікторію, зрозуміло, що ця правова колізія і є от таким неоднозначним трактуванням, і з'являється можливість дійсно варіантів на цю тему. За якою логікою можуть розвиватися події далі навколо цієї норми в законі про Конституційний суд? І чи може повернутися до цього питання парламент уже в ході осінньої сесії? Давайте я скажу, як би мали би розвиватися події і як вони тепер мають розвиватися. Мали би вони розвиватися так, що наше юридичне управління Верховної Ради дало довідку, де дійсно вказало на такі проблемні моменти і на зауваження, і запропонувало механізм, який передбачений регламентом Верховної Ради, застосування статті про усунення неузгодженостей та протиріч. Що би мала би робити Верховна Рада? Перш за все, профільний комітет правової політики та правосуддя мав би на це звернути увагу і застосувати норми регламенту і усунути ці норми і протиріччя. Далі наш шановний спікер парламенту мав би знов-таки винести це на голосування в сесійну залу, і би мали би проголосувати для того, щоб усунути це, ці протиріччя перед тим, як передавати його на підпис президенту. А і третій суб'єкт, який би також мав би мати можливість відреагувати і повноваження, це президент, наклавши відповідне вето і не підписуючи цей закон, і враховуючи те, що він мав певні протиріччя. Давайте подивимося ту редакцію, яка буде опублікована, але за моєю інформацією, власне, з апарату Верховної Ради, я думаю, що там все-таки правова колізія ця, на жаль, збереглася. Як ми маємо діяти, якщо дана правова колізія все ж таки виникла? Ми маємо подавати новий законопроект і заново проходити всю процедуру. Зміни до закону? До закону, який вже підписаний і який вже скоро, я так розумію, буде опублікований і набуде чинності. Тому що тільки змінами до закону, тепер першим читанням, скасувавши цю норму або вносячи зміни там до закону, який передбачає таємну процедуру, але принаймні, розумієте, можуть бути захисники процедури відкритого голосування. Я знаю, там, зокрема, представники Народного фронту підтримують цю ідею. Але, друзі, це має бути окрема дискусія, окремим законопроектом. І точно не на рівні того, коли ми розглядаємо питання, як обирати суддів Конституційного суду, яку конкурсну комісію створювати, і як конституційна скарга запрацює. Коли ця норма з'явилася в тілі документа? І на якому етапі?
Насправді ця норма, ще попередня редакція закону про Конституційний суд, яка була відхилена парламентом, вона, першочергова редакція, вона не містила даної норми і вона була подана поправками. Але ці поправки, звісно, в залі депутати піднімали питання, ставили їх на підтвердження, і вони були не підтримані залом. Але весь закон також був не підтриманий, і більш того, його навіть не повернули на доопрацювання, на друге читання в комітет, а його просто відхилили. І далі, після того, як, розуміючи все-таки необхідність приймати закон про Конституційний суд, був поданий законопроект членами профільного комітету з правової політики та правосуддя, де ця норма... комісія працювала для того, щоб напрацювати уже... Не знаю, як там вони працювали, але цю редакцію з уповноваженим з прав людини, вони вже ставили прямо в законопроект для того, щоб його неможливо було, знаєте, збивати в залі через поправки і для того, щоб перше читання вже містило цю норму. І, власне, я знаю, що багато народних депутатів якраз не змогли голосувати за цей закон про Конституційний суд. І я, зокрема, саме через цю норму про уповноваженого з прав людини і через таку правову невизначеність. Тобто цією нормою невизначеність зависає в повітрі, і що будуть робити, ми, напевно, будемо стежити. Але загалом, якщо говорити про змістовне наповнення документу, то він дійсно позитивний і він кардинально змінює як структуру самого Конституційного суду, так і роботу його в залежності від того розгляду справ, які будуть розглядатися чи колегією, чи палатами. Тобто є певні, зовсім змінюється і робота, ну і, звичайно, обрання вже за конкурсом. Там є позитивні моменти, які стосуються дійсно запровадження інституту конституційної скарги, адже без закону він точно би не працював, навіть якщо він передбачений на рівні Конституції, має бути якраз механізм його реалізації. Але питання, що стосується обрання суддів Конституційного суду, я вважаю, що воно все-таки потребує удосконалення. І питання роботи конкурсних комісій все ж таки було би бажано прописати на рівні закону, чого не відбулося. Тому нема, зараз важливо було би допрацювати і внести певні зміни і покращити цю ситуацію з Конституційним судом. Уже на етапі дії самого документу вносити зміни для того, щоб відкоригувати. Якщо він вже прийнятий в такій якості, то, звісно, я би подавала, більш того, я подавала свої поправки, але вони не були саме підтримані. Стосовно певних акцентів обрання суддів, правильно я розумію? Найбільше звісно, вас викликає таку... питання конкурсу, питання, чи дійсно ці судді Конституційного суду будуть обиратися за конкурсною процедурою. Питання того, як буде створюватися конкурсна процедура, конкурсна комісія президентом, коли президент буде делегувати там своїх трьох представників в судді Конституційного суду. Що це за конкурсна комісія? Тобто прописати механізми її роботи. Далі питання, власне, що стосується конституційних суд, які делеговані, конституційних суддів, які будуть делеговані від парламенту. Тому що тут також мала би працювати конкурсна комісія, а замість неї буде працювати комітет. Профільний комітет. Дійсно, і багато питань було навколо зарплат суддям Конституційного суду. Ми пам'ятаємо, що от саме перший варіант законопроекту, він практично був скасований саме тому, що там були зависокі зарплати і настільки було жорсткої критики в сесійній залі, що дійсно не знайшлося голосів для підтримки цього документу. Документ був відхилений. Що з зарплатами вже в остаточній редакції, яка підписана президентом? Ви знаєте, та редакція, яка була відхилена, а наскільки я пам'ятаю дискусію в сесійній залі, якраз питання заробітних плат там були зняті, тому що були внесені відповідні поправки, і вони, фактично, відхилений був він точно не через за високі заробітні плати. Ну, дискусія була гаряча. Політична дискусія, тому що вона, знаєте, всі ж розуміють, що закон потрібен, то для чого його відхиляти? Його потрібно повертати на доопрацювання і голосувати там за повторне друге читання. І це адекватний механізм. А що стосується даного підписаного закону, я не зможу зараз говорити, бо я не пам'ятаю, які з поправок були, власне, прийняті.
Тому що складно було відстежувати весь процес. Його було неможливо відстежити взагалі, тому що якщо наші глядачі піднімуть власне трансляцію, що відбувалося в залі під час того, як обговорювався даний законопроект, а не стенограму, а саме трансляцію, бажано ще деякі депутати робили от, знаєте, зйомки в самому залі, а камери цього не показують, а от депутати, які зйомки робили, це видно, видно те, що ті, хто брали слово, і от пан Парубій, пані Геращенко брали слово, і їх було не чутно абсолютно. Тому я змогла поставити тільки поправку свою про уповноваженого з прав людини і відміну цієї відкритої процедури. І то дуже важко було насправді говорити, тому що ну, блокування трибуни гучномовці, ну, я не дуже полюбляю, знаєте, такими речами боротися, тому що є певні демократичні способи, є прозорість і професійність роботи. І тут би мені хотілося, щоб ми вели професійну дискусію навколо конкретних норм законодавчих, і тоді воно було б більш якісно. Дійсно, переходимо ще до однієї досить важливої теми, яку можна сказати, що навіть тестом на якість конституційної реформи – це конкурс до Верховного суду, Верховного суду України. І тут також шквал претензій до того, як він відбувався, і до тих кандидатів, які уже можуть одягнути мантії суддів Верховного суду. От як ви аналізуєте весь процес, і чи є у вас запитання і своє бачення, і свій аналіз цього процесу? Ви знаєте, я згадала нещодавно, а як починався цей процес. Я була членом Конституційної комісії, досить чітко пам'ятаю, що було 2 роки тому, коли Конституційна комісія в квітні місяці 15-го року розпочинала свою роботу над конституційними змінами. Я можу всім розказати про те, що точно ніхто тоді не думав про те, що відбуватиметься новий абсолютно конкурс до Верховного суду. Судді точно і діючі Верховного суду, і вищих спеціалізованих судів, діючі судді, вони були впевнені, що вони ніякі конкурси до них не будуть застосовуватися, що вони навіть процедуру переатестації не будуть проходити. А ніхто тоді навіть і не думав, що ми зможемо зайти в онлайн-режим і подивитися співбесіди з кожним абсолютно кандидатом. І зараз вони всі є, і ми можемо по тих кандидатах, які були рекомендовані Вищою кваліфікаційною комісією, зайти і подивитися співбесіду кожного, і подивитися, а що це за кандидат був рекомендований. Більш того, коли конкурс розпочався, я думаю, що ніхто і не думав, що на сайті Вищої кваліфікаційної комісії будуть розміщені досьє по 100 і більше сторінок на кожного з кандидатів. А де будуть не тільки електронні майнові декларації, тобто про стан майна, які там машини є у кожного з кандидатів, квартири і так далі. А де будуть, наприклад, декларація родинних зв'язків, де можна побачити, а цей конкретний кандидат, кого має там в системі прокуратури, чи може разом там з дружиною в одному суді працюють, розумієте? І така інформація, вона завжди була закритою. Я впевнена, що суддівська система, вона, по-перше, не хотіла ставати відкритою для того, щоб ця інформація стала вся публічним надбанням. А по-друге, я точно знаю, що ніяких конкурсів ніхто проводити не хотів. Тому, повертаючись на 2 роки тому, я думаю, що величезне досягнення, що цей конкурс взагалі став можливим. Тому що і суддівські представники суддів, вони також це блокували. І також довелося вдаватися до різних трюків, зокрема і в конституційних змінах, для того, щоб цю процедуру розпочати. І те, що Верховний суд на сьогодні в Конституції України згаданий без слова «України», а просто Верховний суд, це такий своєрідний трюк, який надав можливість сказати про те, що і юридичні підстави головне, сказати про те, що ми створюємо новий Верховний суд, і тому ми маємо проводити заново конкурс. І судді про це також зрозуміли, насправді, не зразу. І вони досить були обурені. Більш того, і пленум Верховного суду, ви знаєте, намагався це подавати в Конституційний суд подання і оскаржувати, визнавати це неконституційним. Ніхто тоді точно не розумів, що буде і громадська рада доброчесності, такий орган створений, який прийматиме участь. Громадську раду доброчесності. Дійсно, якщо йти за
тими процедурними питаннями, взагалі за тими акцентами, які повинні бути в діяльності цієї Ради доброчесності, дійсно були зроблені. І саме доступ інформації завдяки цій Раді був і зроблений. Ми маємо цей доступ, тому що вони оприлюднювали такі факти про тих чи інших кандидатів. Але майже до кожного четвертого Рада доброчесності висловила свій негативний висновок. І що це означає? Чи дійсно Громадська рада доброчесності абсолютно не має впливу на таких кандидатів? Чи потрібно якось посилювати роль таких контрольних функцій саме з боку громадськості? Я думаю, що Громадська рада доброчесності зіграла дуже важливу роль у власне всьому відборі суддів Конституційного суду. Тому що у них були повноваження надавати негативні висновки, які потім мали вони якось впливали на процес? Звісно, тому що наявність негативного висновку говорила про те, що Вища кваліфікаційна комісія далі, для того, щоб пропустити конкретного кандидата, має збільшити суттєво кворум тих членів, які підтримують цього. Із трьох членів Вищої кваліфікаційної комісії достатніх цей кворум збільшувався до 11. І в процесі деякі висновки негативні Громадської ради доброчесності були подолані Вищою кваліфікаційною комісією. З деякими Вища кваліфікаційна комісія суддів погодилася, і цю інформацію, я так деякі розумію, перевіривши. Деякі кандидати були змушені зняти свої кандидатури. Деякі, так. І, до речі, були. Чи думали ми з вами 2 роки тому про те, що деякі резонансні прізвища, дійсно, що судді будуть просто зніматися з конкурсу, а по деяким суддям ще матеріали будуть в НАБУ передані в результаті участі даних кандидатів в конкурсі? Я думаю, що це прекрасно. Тільки хотілося б знати, щоб власне, результати діяльності, потім за цими матеріалами, дійсно, там були, напевно, якісь і кримінальні справи порушені. Тобто, попри ту неоднозначність і такий шквал дискусій навколо цього конкурсу до Верховного суду, на сьогодні можна сказати, що сам процес розпочався досить позитивно, і можна говорити, що реформа проходить якісно. Я думаю, що точно дати компетентну оцінку щодо того складу, який наразі рекомендований ВККС, можна буде тільки тоді, коли він буде почне свою роботу. І коли ми, подаючи позов конкретний до суду, будемо розуміти, а що відбувається. Це є певні зловживання з боку судді. Чи суддя стає на бік іншої сторони конкретно, чи є неупереджена. А чи не запізно буде уже тоді вносити корективи? Я думаю, ви знаєте, що гірше, ніж на сьогоднішній день є наша судова система, навряд чи може ще щось відбутися. А той факт, що до Верховного суду рекомендовані науковці, рекомендовані адвокати, багато з них, я подивилася, чи члени Асоціації правників України, до якої я також входжу, і я знаю з юридичного ринку, що репутація у них є досить непогана, що це професійні люди. Але із 120 кандидатів, оприлюднених прізвищ, все-таки 94 особи, це все-таки діючі судді і колишні судді? Тобто, практично люди із цього середовища і далі продовжуватимуть? Там дійсно подавалися дійсно діючі судді. І більш того, я вам скажу, що це діючі судді, але діючі судді з регіонів, з першої інстанції, тобто з апеляційної інстанції, точно, які не були, багато з них, які не були в вищих судах, хоча і з вищих спеціалізованих судів, і з діючого Верховного суду також хтось був рекомендований. Але точно Верховний суд має мати 200 суддів за чинним законодавством, це передбачено. І тому я думаю, що буде проходити додатковий набір. І мені би дуже хотілося, щоб більше науковців і більше адвокатів подавалися власне на новий конкурс. Тому що ви бачили, що не так багато, власне, якщо дивитися по тому вагу, скільки було адвокатів, скільки науковців на початку цього конкурсу, їх було також не так багато, їх не було там більше половини. Але в той же час я хочу зауважити, що і серед адвокатів, і серед науковців, людей не з системи, є люди, до яких є багато питань, які, до речі, не були рекомендовані ВККС. Але, ви знаєте, я не впевнена, що мають бути суддями Верховного суду адвокати, які там є власниками юридичної фірми, наприклад, і отримують протягом 4 років по 3 тисячі гривень. Дякую, Вікторія.
історії. Дійсно, ну, тобто, де є питання до власне доходів, джерел доходів, тому що якщо людина є власником бізнесу і 4 роки вона отримує по 3000 гривень місячну заробітну плату, виникають питання щодо її доброчесності. Ну, дійсно, будемо вважати, що всі ті претензії, дискусії, які розгорілися навколо конкурсу до Верховного суду, будуть враховані при доборі суддів, і тоді дійсно сам процес пройде більш якісніше. Вікторія Пташник, народний депутат України, була гостею нашого ефіру. Говорили ми про те, як проходить судова реформа, зокрема на тих прикладах, що вже ми можемо аналізувати. Дякую вам за те, що завітали до студії. Дякую всім, хто нас дивився. Зустрінемось.